ідея виникла просто через те, що ми хочемо якось збагати студентські дозвілля, щоб студенти не просто сиділи там вдома, да, як зараз більшості там своїми планшетами, комп'ютерами, а відпочивали більш на свіжому повітрі. І якось так прийшла ідея нам провести квест саме в замку Виборка. В квесті взяло участь 5 команд, і в кожній команді було по 5 учасників. У нас було 8 станцій, 3 було спортивних станцій, і 5 були завдання, можна рахувати, вводити. Деякі були просто там, наприклад, була одна станція скласти легенду про замок Виборка і інсценізувати цю легенду, яку ви склали, ну, буквально щойно. Це початок. Ми хотіли поправити, чи просто будуть люди, які будуть охочі приходити на ці квести. Ось. А якщо, ну, так як ми побачили, що людям це подобається, то ми зможемо організовувати такі квести і надалі. Тільки вже не в замку, а десь будемо по різноманітню проти їх. Ось. Але, напевно, десь весною. Через те, що зараз дуже холодно бігати. О, все вийшло дуже класно. Да, якщо чесно, навіть не очікувала, що будуть реєструватися команди зовсім з інших навчальних закладів, що просто бажаючи будуть дзвонити і проситися, щоб прийти до нас на квест.